Вчора четверо депутатів обласної ради запросили голову облради Вікторію Москаленко на сесію. Початок 29 листопада о 10:00. Двері сесійної зали зачинені. Частина депутатського корпусу обласної ради на 4-му поверсі в залі засідань за зачиненими дверима вирішують питання. Журналістів не пускають. Пускайте СМІ всюди. Давайте спробуємо пройти з колегами. Пожалуйста, давайте. Ми не будемо цього робити. Депутат Максим Невінчений говорить, що за цими дверима вирішують, як зняти з посади Вікторію Москаленко. Гіпотетично Вікторія Вікторівна вважає цю сесію нелегітимною, то ми прекрасно розуміємо, що закривати зал і ховатися з кабінетом з ключами – це не вихід із ситуації. Я вважаю, що нам, Москаленко, необхідно в першу чергу знімати завжди цю людину. Потрібно домогтися того, щоб таки зняти і закінчити раз і назавжди з цим режимом. Ось це основне завдання. Депутат обласної ради Вадим Олабін каже, близько 80% депутатів облради не проти зняття з посади Вікторії Москаленко. Проте деякі з них торгуються за певні преференції. Правильніше було всій обласній раді виходити з консолідованою позицією. На сьогоднішній день ми бачимо, що у нас настала певна криза і консолідованої позиції немає. Це погано, це огидно, це шкодить Миколаївщині, це шкодить усім виборцям. Депутат Олександр Ясинський говорить, що сесію може проводити перший заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов, якщо більшість депутатів підтримає дане рішення. Є закон, який говорить про те, а точніше регламент обласної ради, який чітко визначає, що за більшості голосів сесія може бути легітимною. Голову обласної ради повідомили, що сьогодні буде сесія. Є відео підтвердження цього факту. Її відсутність сьогодні – це неповага до депутатського корпусу. Після 3 годин очікування голови Миколаївської облради Вікторії Москаленко депутати розійшлися, не провівши засідання. У нас у регламенті обласної ради чітко записано, що сесійні засідання повинні відбуватися у сесійній залі. Для нас загальновідомий той факт, що сесія міської ради розглядала питання бюджетне за межами сесійної зали і рішенням суду їхнє прийняте ними рішення було визнано незаконним. Тому ми прочекали 3 години. Далі чекати депутати не мають наміру, депутати розходяться, а сесія сьогодні, відповідальність за те, що не відбулася сесія, яка розпочата була 26 числа згідно розпорядження голови обласної ради Москаленко, відповідальність покладається на неї, тому що її вчора повідомили про те, що сесія сьогодні розпочнеться о 10 годині ранку. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко говорить, що сесію може призначити тільки голова обласної ради. Ніяких сесій сьогодні не відбувається. Є зібрання депутатів, які, тобто група засідання депутатів, які намагаються порушення закону, зухвали порушення закону, провести нібито сесію обласної ради. Сесія не може бути в такий спосіб проведена і призначена, тому що відповідно до всіх законів, до регламенту Миколаївської обласної ради, сесію призначає голова обласної ради своїм розпорядженням. В пункті 6 статті 56 закону України про місцеве самоврядування йдеться, що заступник голови облради може виконувати повноваження голови обласної ради. У регламенті обласної ради про скликання сесії написано, у разі невмотивованої відмови голови обласної ради та неможливості скликати ним сесію, сесія скликається першим заступником голови обласної ради. Позачергову сесію обласної ради Вікторія Москаленко призначила на 3 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.